Подільська панорама до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антушевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Без попередження на обстеження надзвичайники вивчали пожежні характеристики одного із найбільших торговельних центрів Хмельницького. Один автобус 4 рази на день. Або чому громадський транспорт не доїжджає до дачного масиву Хмельницького мікрорайону Дубове. Польський рекорд українців. Хмельничани відкрили найменшу кав'ярню у Польщі. Надзвичайники без попередження навідалися до одного із найбільших торговельних центрів Хмельницького. Кажуть, не з перевіркою, а що працівники рятувальних підрозділів вивчили пожежні характеристики об'єкта підвищеної небезпеки. Такі оперативно-тактичні навчання планують провести в усіх торговельних центрах Хмельницького. Наша знімальна група теж побувала на заняттях надзвичайників. Надія Драганчук розповість. Це показова перевірка системи оповіщення у торговельно-розважальному центрі Хмельницького. Її ввімкнули спеціально для рятувальників, які навідалися в розважальний заклад. Після такого повідомлення тут відчиняються автоматизовані вхідні двері та зупиняється ескалатор. Сигнал про ймовірну пожежу надходить у диспетчерську після спрацювання датчиків протипожежної системи. Їх у торговельному центрі близько 1000, розповідає головний енергетик закладу Віталій Мокрота. Все має працювати без втручання працівників. Якщо спрацьовує більше, ніж 2 датчиків, так запрограмовано. Значить, запускається димовидалення. Плюс, якщо в зоні, допустимо, 2-го поверху, у нас є протипожежна штора, яка опускається і відсікає приміщення на зони, щоб не було розповсюдження пожежі. Так? Плюс, знову ж таки, можна аналізувати, в якому стані насосна, як ми бачили, і підпір повітря. По периметру цього закладу є 16 аварійних виходів. Головний енергетик запевняє, всі вони відкриті. Та ми таки натрапили на один під замком. Зараз зачинено. На ключі в охорони знаходяться, в диспетчері знаходяться, який круглосуточно. Чотиризальний кінотеатр надзвичайники називають найнебезпечнішим об'єктом через велике скупчення людей. У цьому кінозалі двері не зачиняють, каже менеджер зміни Сергій Щудло. Окрім цього, їх можна легко вибити. Двері спеціальні, які діють на вибивання. Тобто там м'які сердечники, вони відкриваються з легкого поштовху. На кожний зал 2 додаткових евак-виходи, не рахуючи центральний. Тобто в загальній сумі виходить 8 виходів на всі 4 зали. Перевірили надзвичайники систему зовнішнього протипожежного водопостачання. Навколо торговельного центру гідранти в робочому стані, зазначив начальник Хмельницького міського управління, головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Руслан Дадашов, як і система протипожежної безпеки. Це пожежна сигналізація, уповіщування та управління евакуації людей, протипожежна штора, система водяного пожежогасіння, система димовидалення. Все воно в комплексі спрацювало і працює. А от під час попередньої перевірки у цьому торговельному центрі, яка відбулася у листопаді минулого року, порушення таки були. За словами Руслана Дадашова, деякі підприємці, які винаймають тут приміщення, залишали легкозаймисті предмети на шляху до аварійного виходу. Наразі, переконує, ці порушення ліквідовано. Надія Драганчук, Володимир Саприкін, новини, Поділля Центр. На неналежну роботу громадського транспорту нарікають жителі дачного масиву, що в Хмельницькому мікрорайоні Дубове. У народі його називають «хутір Швейцарія». До його околиць доїжджає один автобус 4 рази на добу – зранку та ввечері. Вдень мешканці масиву до міста йдуть пішки або ж дістаються на таксі. Чому до Хмельницького хутора Швейцарія не доїжджає громадський транспорт, з'ясовував Юрій Курочка. Жителька хутора Швейцарія Оксана Марчук на роботу майже щодня добирається пішки. Каже, єдиний автобус, який під'їжджає до дачного масиву, курсує двічі зранку та двічі ввечері. Підлаштуватися під його графік, розповідає жителька цього приватного сектора, не завжди вдається. У нас тут, крім автобуса 12, вже більше немає ніяких маршрутів. І вже скільки раз просили і ходили навіть в мерію. Ніхто нам обіцяють, але ніхто сюди не пускає. І не хочуть навіть їхати через те, що в нас тут немає нормальної дороги. Одне болото. Йдуть пішки, намагаються викликати таксі, але не завжди воно також приїжджає по тій причині, що говорять, в нас тут немає дороги.
Автобус доїжджає до околиці хутора Швейцарії, каже Оксана Марчук. Далі громадський транспорт не їде. Цей маршрут обслуговує приватне акціонерне товариство «Хмельницьке таксі», повідомили у міській раді. Ми намагалися отримати коментар заступника директора фірми перевізника Валентини Мороз, але її телефон відключений другу добу. Поза зоною досяжності. Конкурс на обслуговування цього маршруту «Хмельницьке таксі» виграло торік восени, розповідає заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Доїжджаючи до околиць житлового масиву 4 рази на добу, перевізник забезпечує транспортне сполучення хутору Швейцарія з містом, каже Андрій Бондаренко. Він справляється з цим пасажиропотоком, який там є зранку і ввечері. Ну, передусім, це підвоз дітей до школи. Минулому році ми проводили обстеження пасажиропотоку, в тому числі і там проводили, і визначилося, що там достатньо цих 4 рейсів, які туди 12-й маршрут на сьогоднішній день робить. Причиною, чому автобус не заїжджає на дачний масив «Хутір Швейцарія», а лише до околиці, назвали в управлінні транспорту та зв'язку. Це відсутність належного дорожнього покриття, пояснив виконувач обов'язки начальника управління Сергій Шепоров. По-перше, немає місця для розвороту громадського транспорту. По-друге, там дорожні умови, так як я зазначав, найгірша там ділянка – це підйом від дамби до саме даного масиву. Управління транспорту постійно готується пропозиції на управління житлово-комунального господарства як розпорядника коштів для виконання будівельних робіт з будівництва доріг. І в подальшому вже у разі виконання розглядається питання щодо продовження автобусного маршруту. Нових доріг на самому дачному масиві «Хутір Швейцарія» найближчим часом не буде, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Зараз на балансі управління 450 кілометрів доріг. Торік капітально відремонтували половину з них. В першу чергу ті ділянки, які знаходяться в центральних частинах міста. 450 кілометрів – це дороги, які міські. Всі дороги на дачних масивах завжди обслуговувалися власниками, членами кооперативів дачних. Тому мова йде зараз, можливо, про те, що з часом буде побудована під'їзна дорога. Про те, щоб будувати дороги на дачних масивах, ну про це мова навіть не йде. Через погані дороги не їздить хмельницький громадський транспорт і у дачних масивах, що знаходяться в районах Дальніх Гречан, Шаровечки та Книжковець. Юрій Куручка, Володимир Паламар, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. Троє людей постраждали в автомобільній аварії, яка сталася сьогодні вранці у Хмельницькому. Про це повідомив речник патрульної поліції області Роман Мартинюк. На вулиці Тернопільській зіткнулися «Таврія», «Ауді» та «Део». Травми отримали пасажир та водій «Део», а також водій автомобіля «Таврія». Усі обставини аварії зараз з'ясовують слідчі. Вчора, нагадаю, на проспекті Миру в обласному центрі зіткнулися 2 автівки. Водій однієї з них помер у кареті швидкої допомоги. Хмельничани відкрили найменшу кав'ярню у Польщі. І це зафіксовано у Книзі рекордів сусідньої країни, кажуть власники закладу. Його площа – 6 квадратних метрів. Подружжя Ірини та Олега Ярових переїхали до Варшави майже 3 роки тому. Там і відкрили власний бізнес. Кав'ярня, кажуть, була їхньою мрією. Більше про хмельничан-рекордсменів розповість Дарина Денисенко. Добра кава для добрих людей. І ми намагаємося нашим добрим клієнтам їм дарувати, крім хорошої кави, ще і якусь невелику, але таку small talk, так, невеличку розмову. Колишній хмельничанин Олег Яровий – власник найменшої кав'ярні у Польщі. Кафе відкрили разом з дружиною. І несподівано для себе стали рекордсменами Книги рекордів Польщі. Площа нашої кав'ярні – 6 квадратних метрів. І відверто це досить так випадково вийшло. Ми планували відкрити невеличку кав'ярню, але десь до 20 квадратів, напевно, ще. Коли знайшли це приміщення, воно підходило нам територіально, тому що в дуже хорошій локалізації знаходиться. Для себе я вирішив, що хотілося б чимось своїм зайнятися, не працювати на когось. І так, із списку ідей, кав'ярня – це був на щось таке найкраще. Майже 3 роки ранок у родині Ярових розпочинається з філіжанки кави. Запашний напій вони готують для відвідувачів найменшої кав'ярні. До кави пропонують українські смаколики. Крім кави, в нас є дуже багато таких солодощів, український зефір також є, халва. Це те, що потрібно українцям, які проживають в Польщі, тому що, наприклад, в Польщі зефіра взагалі немає. У нас ще дуже багато смачних рецептів на каву, не з кави з апельсиновим соком, наприклад, або з битими вершками, або з халвою, тою самою українською.
А ще Олег та Ірина планують відкрити у Польщі українську мережу кав'ярень. Дарина Денисенко, новини, Поділля Центр. 5 додаткових потягів курсуватимуть через Хмельницький на Великодні свята. Про це повідомляють на офіційному сайті «Укрзалізниці». Стосується це Львівського та Київського напрямків, а також Черкас, Ужгорода та Дніпра. Додаткові потяги їздитимуть з 7 по 10 квітня. Квитки на них можна придбати у залізничних касах або замовити онлайн. Ви дивитеся «Подільську панораму». Далі анонс її другої частини. Екс-поліцейський на лаві підсудних у Хмельницькому продовжують розглядати справу Ярослава Болюха, який стріляв у нападника з шилом. Фотовиставка із позначкою 18+, заборонені у СРСР оголені світлини експонують у арт-галереї «Масло». Новини спорту. Хмельницький волейбольний клуб Суперліги «Новатор» здобув перемогу над Харківською юридичною академією. Групу осіб, яку підозрюють у незаконному виготовленні і збуті зброї, викрили правоохоронці. Про це повідомила виконувач обов'язків прес-секретаря прокурора Хмельницької області Наталя Гончарук. За її словами, представники прокуратури, СБУ та Нацполіції області кілька місяців збирали доказову базу. За цей час правоохоронці провели оперативні закупки, під час яких зафіксували збут автоматів Калашникова, пістолетів Макарова та Сталкер, а також саморобних пристроїв для відстрілу набоями різного калібру. Вчора під час останньої закупки 3 членів групи затримано. За фактом незаконного виготовлення та переробки вогнепальної зброї, Головне управління Нацполіції розпочало досудове розслідування. У справі екс-поліцейського Ярослава Болюха допитали свідків. Колишнього правоохоронця обвинувачують у навмисному вбивстві при перевищенні меж необхідної оборони. Нагадаю, 30 грудня 2016 року в обласному центрі патрульні під час затримання нападника із шилом застосували табельну вогнепальну зброю. Сьогодні відбулося третє засідання у справі. У суді заслухали покази свідків. Більше у сюжеті Світлани Русіної. Справу екс-поліцейського Ярослава Болюха розглядають у Хмельницькому міськрайсуді. Це третє слухання по суті. Хмельничанина звинувачують у навмисному вбивстві при перевищенні меж необхідної оборони. Ярославу інкримінують вчинення умисного вбивства при перевищенні меж необхідної оборони та меж затримання. Тобто йому інкримінується те, що він мав право застосовувати вогнепальну зброю, але перевищив встановлені межі. Колишній правоохоронець був серед патрульних, які 30 грудня 2016 року стріляли у нападника з шилом на вулиці Кам'янецькій обласного центру. Сьогодні у суді слухають покази свідків. Першим допитують водія автівки. Він 30 грудня їхав повз місце подій. Розповідає, одна куля від пострілів патрульних влучила у його легковик. Прокурор Андрій Сибіга запитує свідка про місце розташування автомобіля по відношенню до нападника з гострим предметом. Особа в чорній куртці з якої сторони походу вашого руху йшла чи стояла? Другий свідок – це поліцейський, котрому 30 грудня також довелося відкрити вогонь із табельної зброї. Захисниця обвинуваченого Оксана Каденко з'ясовує у правоохоронця зміст внутрішніх інструкцій у випадках, коли нападник не реагує на попередження. Що має відбуватися тоді, коли поліцейський перебуває з вогнепальною зброєю в руках, приведеною у стан готовності, а правопорушник не реагує на вказівки щось зробити і здійснює рух у напрямку поліцейського? Після подій у грудні 16-го Ярослава Болюха звільнили зі служби у поліції. Нині екс-поліцейський вважає, тоді діяв правильно, а своє звільнення оскаржуватиме у суді третьої інстанції. Свідчення на минулому засіданні свідків, і в тому числі можна їх рахувати потерпілими, це яким були завдані важкі тілесні ушкодження. І свідчення свідків на цьому засіданні говорить тільки про те, що я діяв правильно. Щодо мого звільнення, зараз ми вже направили позов до касаційний позов до Верховного суду і зараз чекаємо на значення слухання справи. Нагадаємо, 30 грудня чоловік, який втік з Хмельницького обласного психоневрологічного диспансера, напав на перехожих та травмував їх. Нападник, за показами свідків, не реагував на сльозогінний газ та попереджувальні постріли. Напад же припинив після отримання численних вогнепальних поранень і помер у кареті швидкої допомоги. Після інциденту до 10 правоохоронців застосували дисциплінарну відповідальність. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, новини, Поділля Центр. Квартира горіла в одній з багатоповерхівок Кам'янця-Подільського сьогодні близько 6 ранку. Про це повідомляє прес-служба обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Пожежа виникла в куморі помешкання, потерпілих немає. Ймовірною причиною загоряння надзвичайники називають необережне поводження з вогнем. І до інших тем.
Андеграундні фото, заборонені у радянські часи, показує хмельничанам галерея «Масло». До 30 квітня там триватиме виставка «Політика тіла». В експозиції – світлини у стилі ню, зняті у 70-ті роки минулого століття. На фотовиставці із позначкою 18+, побувала Тетяна Ворожцова. Реакція митців на заборону режиму. Саме так говорить про ці фотороботи власниця колекції Тетяна Гриньова. На світлинах, які сьогодні вперше показали у Хмельницькому, зображені людські тіла. Деяким знімкам по 50 років. Виставка зараз показує, яким образом реагувала часть авторів, художників на тему запрета. Всегда були люди, які готові були протестувати іскусством проти канонів, які були утверджені тоді в совєтським періодом. Вплинути на глядача за допомогою фото – таку мету ставили у радянські часи харківські фотографи, розповідає мистецтвознавиця Галина Глеба. Попри заборону знімати оголене тіло жінки і чоловіка, яка жорстко каралася законом, митці все одно працювали над цією темою. Проєкт «Політика тіла» Галина Глеба називає «Теорією удару». Проявляється якраз от така тема незахищеності, тема беззахисності під впливом політичного режиму. Проте є і інший аспект. Чому так багато жіночого і так мало чоловічого тіла? За чоловіче тіло могла бути подвійна стаття, і ця стаття звучала як гомосексуалізм та порнографічна пропаганда. Чоловіче оголене тіло покривалося такою пеленою невідомості. У колекції є кілька різних серій. Це будуар, що поєднує стереотипну жіночність та соціальну реакцію на неї. Тотальна фотографія, яка зображує секс у житті радянських людей. Є фотоколажі. Колекція привернула увагу хмельницького фотографа Сергія Аніськова. Спостерігаємо це явище як історичне, як воно розвивалося, що дійсно харківська школа є, вона така протирічна. Вони показали перші, і важливо, тут є ідея зголоситися і це просунути, не боятися в ті часи заявити, що воно є, і воно вийшло як мистецтво на світового рівня. Хмельницький став другим містом після Полтави, де показали «Політику тіла». На відкриття виставки прийшло близько півсотні поціновувачів фотографії. Сподобалося особливо фотографії Павлова, це от з того краю, де на чорнобілі внесено вже автором розмальовки всякі, тобто кольори зроблені вже на поверхні самих фотографій, там всяка така гра кольорів. Сподобалось постмодернізму, в них є певний рух, певна динаміка. Переглянути експозицію «Політика тіла» у Хмельницькому арт-центрі «Масло» можна до 30 квітня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Жіночі команди продовжують боротьбу на чемпіонаті України з футболу U15. Змагання відбуваються в Миколаєві. У них беруть участь 12 команд, в тому числі і збірна нашої області. Команда, вона базується на базі дитячої школи номер 1. Олександр Осацький, так, тренер. І на базі команди Славутського району Келюх Валентин. Дівчата грають у 4 групах. Наші футболістки зустрічалися з суперницями з Львівської області і поступилися їм з рахунком 0-2. А завтра, повідомив тренер команди Хмельницької ДЮСШ-1 Олександр Осацький, його вихованки і славутського тренера Валентина Келюха гратимуть у групі за 5-8 місця. Хмельницький волейбольний клуб Суперліги «Новатор» сьогодні зустрічався з Харківською юридичною академією. Це був матч плей-офф чемпіонату України серед чоловічих команд за вихід у півфінал. Нагадаємо, виїзну зустріч із харківськими юристами новаторці виграли з рахунком 3-0. З яким результатом завершилися сьогоднішні ігри, Світлана Порбок знає. У цій зустрічі новаторці стартували результативно. Про це свідчать рахунки перших двох партій. Обидві хмельничани виграли 25-14 та 25-17. У цей період провідний гравець хмельницького клубу Андрій Топчій зазнав травми. Ним займаються доктора, і я думаю, дуже скоро я почую, який там в нього діагноз, які сроки відновлення. Це теж питання, яке мене в першу чергу зараз цікавить. Попередня підозра на вивіг голеностопа. Після травмування Андрія Топчія хмельницька команда почала втрачати лідерські позиції. Клуби йшли на рівних. В кінці другої партії харків'яни наздогнали новаторців. В третій повели в рахунку та перемогли 25-17. Головний тренер новатора каже, для нього це було несподівано. Юрокадемія така команда, що коли зрозуміла, що програє 0-2, вже втрачати нічого не було потрібно. Вони пішли на останній штурм,
Наші хлопці думали, що вони будуть здаватися, а оказалось, здаватися вони не будуть. У першій зустрічі харків'яни на своєму майданчику програли хмельничанам 0-3. Тренер юридичної академії Володимир Романцов каже, поразка деморалізувала його гравців. В першій грі команда явно перегоріла. Клуби грають до 3 перемог. Сьогодні почергово то одна, то інша команда брала гору. Наставники волейболістів здійснили кілька замін гравців та зрештою новатор переміг. Загальний рахунок зустрічі 3-1 на користь хмельничан. Для всіх хвилююче. Зрозуміло, що від підсумку цієї гри залежить, скажімо так, маневр команди на наступний тиждень. Або спокійно готуватися, чекати суперника, або ще завтра проводити один нервовий поєдинок з більш молодою командою, яка, ну, як мінімум, відновиться швидше після сьогоднішньої гри. Тренер харківських юристів, коментуючи сьогоднішній матч, вказує на помилки своїх підопічних. Дуже багато помилок. Команда, яка допускає так багато помилок, не може перемагати. Хмельницький новатор у числі 4 клубів Суперліги вийшов до півфіналу чемпіонату України. І за тиждень гравці розпочнуть змагання за призові місця. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.